Пів-11 вдома. Папа йде на роботу. Щасливо доїхати. Дякую велике. Але на перший автобус я не встигла, тому прийняла рішення їхати. Треба внука тут глядіти. Внучку, внука. Ну, да. Що, напевно, я би змогла жити в Києві, хоча я не люблю великих міст, але я їх так сучасно на заправці. Типі швидко українську границю довше, бо в когось там були якісь проблеми. Холодно. Тут? Давай ранок. Я тут так мені жарко. Да? Ням-ням. Сменьки будеш? Сменьки будеш? Не знаю, що я буду. Пей м'яшки. А ти вже наскільки йдеш на роботу? Не знаю, чого вчора чуть не встановили. Тепер дзвонив до того, що на розвозці буде, він же й сам не знає, скільки до нас приїде, буде дзвонити. Наскільки виходить. Та ну як, на волі треба бути на роботі. А там, каже, як розвозка приїде. Мама тут настроїла мені перекусиків в дорогу. Зараз будемо тортик їсти, щось тут будемо каву пити. Папа сидить на роботу, тік-ток огльондана. Па, і що, будеш казати дякую за привітання людей? Тебе дуже багато знає. Так, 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 дякую всім за привітання. Звісно, я. Папа йде на роботу. Щасливо доїхати. Дякую велике. Дякую велике, тобі хорошо на роботі відробити. Буде часто, ще приїду. Мама вже підганяє мене, я тут, а сьогодні ж у Лаури день народження, у Еліної. Тому накидайте привітання тепер для Лаури маленької, для пташечка, для Нюсіка. Не хцем. Як пішли ми в цей ресторан, поняла? А вона каже, мама, я хочу макарони. Макарони хоче. Макарони хочуть. А макарон ми офіціанта питаємо, а він каже, макаронів нема. Я кажу, Лаура, ну прийди ж додому, мама тобі зваре макарон. Мама, я хочу в реставрації макарони. І ви, я поняла, мені так смішно, як ти макарони. Да. Але вона їсти його не буде, вона хоче. Просто. Її принесли, ми там попросили щось, їй там якісь кльоцки понаварювали. Вона довбнула і не їла. Але просто, як це макарони. Нас Максим все було, куди не їдемо в гості, і все каші, гарбузова каша. Даю кашу, ні, каші. Ну, хочеш таке. Каші, завжди у півлітровій баночку гарбузову кашу з собою возити. Ну. Куди не їдемо, куди не. Ні, це не каша, мені каші. Гарбузова да, каша. Так, це ж теж, понімаєш, каже, макайони. І як витягуєш ті макайони. Ой, так що привітайте Лавруньку з днем народження. Буду їхати, везем для малої подарок, буде гратися, надіюся. Ти що? Вона тепер не каже, як вона на собаку Ксюша казала, чи на тебе баді, як вона казала? Ні, на мене Коля. А, Коля. Коля. Вона не могла Ксюха сказати, тепер каже, а як ми тоді прийшли в ліс і жарить м'ясо, і Коля, і я. І вона Коля обертається, а Еля каже, так то ж не Коля, то Ксюха. А вона оце, знає, що Ксюха, знає, гуляй, Коля, коротше, Коля, знає. Не, все, вона дуже любить мене, вона, все, Еля каже, вони в машину сідають, вона сідає в машину, каже, Ксюха, подвінься. Я з нею везде їжджу, коротше, знаєш, теж. Вона каже, нічого, коси не хоче плести. Каже, я їй кажу, ми йдемо до Ксюхи, все, коси плете, прически всі для Ксюхи. Каже, пішли на вулицю, не хоче, каже, там Ксюха буде, все, іде.
Так що мале, жопка маленька. Не дуре, коли Яна, не дуре. Де, а Еля каже, я їй кажу, пішли на вулицю, а ми були тоді на санках катались. Еля каже, хотіла сказати, що Ксюха яка, а вийдемо, а тебе нема, то тебе, каже, з ліжка знімай, щоб прийшла, бо ж то вже все. Ну так, дитину той, а ти не вірити. Такі, зьобка маненька, макайони. Така ж уже смішна, така сором'язлива. А я їй кажу, ну що, ну пліві, а вона так застіснялася. Я кажу, зараз я тільки піду додому, а ти, мамі, всі ж уші прожужиш, щось Ксюхай. Я представляю, ось Віра, як приїде, яка емоції в дитини, скільки того. Так, да, Іра і Генка ж поїхали. Да, тож і Генки 60 чим-то, да. Так що, так зараз оце буде? Ні, я сьогодні думаю, нормально. Да, да. Усі настав той момент, коли треба їхати назад. Назад до Польщі, до чоловіка, до сина нашого лохматого. Заробляти гроші і далі жити. А батьки будуть жити тут, а ми будемо до них приїжджати. І дай Боже, щоб все було хорошо у всіх. І щоб був мир. І щоб було без сварок і без всякого такого. Мама тут ще мені яблука нарихтувала. Що? Я? Мені все равно. Ого, фу, яка ляпає, неприємно. Привіт. Ну що? Привіт. Все, плакати не будеш? Привіт. Я буду плакати, коли ти поїдеш, щоб ніхто не бачив. А що, треба зараз улибатися, бо я знаю, що доня приїде. Правильно. І буде все добре. Треба внука тут глядіти. Внука? Внучку, внука. Ні, я внука Льоху, да, Льоху, я про Льоху. Да, да. Добре, мам, ми поїхали. Давай, сонечко, знімай, бо неудобно буде, сумку. Да, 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 да. Десь тут кину назад. Хорошої дороги, щоб доїхати. Та, да. Да. Ага, я поняла. Усе буде добре, щоб була. Щоб на границі нормально, найважливіше. На границі проскочили і не задержували вас. Фу. Я сяду наперед, а дай я кину це все. Ой. Добре. Капець, як я буду це все тягнути, я не знаю. Ну все. Все, сонечко. Не журять, не скучають. Так, да, я приїду, ще прошу. Ну, маю надію, що не сама. Уже без надіюсь, питань, ця війна закінчиться. І Максима, і Кулю, всіх. Да. Все, ладно, ми поїхали. Все, удачі, удачі. Все, мам. Хай вас Бог спасає. Все. Діти з Богом. Все, пока. Найдоброго. Колю обнімеш, поцілуєш від мене. Хорошо, Максима теж в посилку. Все, добре. Да, все, пока. Удачі вам. Приїхали в Ромни. Приїхали мене на автобус сажати. От. Бачу, пан бус їде. На Варшаву теж. Да, поперли. А я їду з перевізниками, так як їхала і сюди. Папин друг мене привіз. Вірніше, папин на смені. Віталік. Ждемо автобуса ще півчасика і буду їхати. Ну все, виїхали. І зараз їдемо на Київ. Що? А потім коли їм на Житомир, на Рівне і на границю. Подивимося. Надіюсь, дуже рідно будуть. Без кофти, ай-яй-яй. Хоча на вулиці вже весна. Їдемо з двома жінками і я, і водій. Настрої. Зимно, зимно. Їдемо, жінки говорять. Ми то робочі, а ти то студентка. Я кажу, да.
студентка, яка 9 років вже їде на заробітки в Польщу. На заправці. Капець. На заправці ВОК. Да. Ідем. Вау. Так, по-сучасному. Ой. Я так дивуюся, що, блін, тут везде так все стало сучасно. Не знаю, чому дивуватися. Україна теж не стоїть на місці. Тут так музика грає, я в шоці. Класно, мені подобається тут. Знаєте, от завжди говорила про те, що жити в Україні, напевно, не для мене, типу, мені не дуже подобається. От, типу, Польща – це моє, бо я живу в Польщі. Да, я знаю. От такого плана, знаєте, типу, це моє, жити в Польщі. От їхала в Києві і так на секундочку подумала, чи я би з чоловіком змогла там жити в Києві, чи я би хотіла, чи мені би подобалось. І я зловила себе на думці, що напевно, да, що напевно я би змогла жити в Києві. Хоча я не люблю великих міст, але я їхала по Києву і думала, от я можу тут жити і робити. І я зрозуміла, що можу. Знаєте, якось дивно. Я завжди постійно хотіла додому. От я приїду додому на 2-3 дні і я хочу назад до Польщі. А зараз якось так воно все по-домашньому, по-сімейному. Що не хотілося. Моя родина в Польщі, звісно, що чоловік, Бадего, він у Польщі, да? Але я би змогла, якби вони були тут, я би змогла жити в Україні. А чому ні? Чому ні? І розвиватися тут теж можна. Можна. Інтернет, роботу ніхто не відміняв. Дивіться, які сучасні, он над касою стоять витвори мистецтва. Дуже гарно. Подобається. Хотіла сказати, що дуже швидко їдемо і час мені дуже швидко проходить, тому що я працювала дуже довго. В інтернеті змонтувала вже влог, зберегла, виставила декілька відео в TikTok, тому мені час дуже швидко пройшов. Цього разу ми на Око. Он, до речі, теж дуже сучасна заправка. Дуже сучасна знову. Тут обзор заправок в цьому відео. Теж можна поїсти в обшету. Ой, як це мені все подобається. Клас. Дивіться, які штуки є. Із келихами зразу, кому потрібно, в дорогу. Так, туалет. Ось тут жіночі всі сучасні теж. Раковини. До речі, до границі нам 2 години залишилося їхати. Недовго. Раніше, до речі, це так було хвилююче приїжджати на границю. Типу, хвилювалася, а вдруг з документами щось не так, а що робити? Зараз взагалі хвилювання немає. Не знаю чому, але якось так. Я у мене пару продуктів таких, що можуть завернути. У мене сир є, чечель він, мабуть, і згущене молоко, що не можна, і горішки. Так подивимося, що поляки на то скажуть. В принципі, так більш нічого в мене немає. Бували гірші ситуації. Коля каже, якщо що, то викинеш. Ну так, да. В принципі, так воно і є.
Обзор заправок. Дуже сучасні стали. Взагалі дуже сучасний світ став. Такий модний весь, естетичний. Так мені це подобається. Можливо, я так реагую більше. Мені видається, що 2,5 роки тому ну, навіть багато чого не було. І багато де ремонт зробили. Тому так я реагую, бо все так. А можливо, у мене смаки помінялися. І я так просто звертаю увагу на ту всю естетику. Гарно. Добре розуміти те, що при такій ситуації в Україні люди все рівно щось будують, щось ремонтують, бо жити якось далі треба. Да, і все у сучасному. Остання заправка на Україні. І ми проходимо кордон. Ми вже проїхали, в принципі, швидко українську границю довше, бо у когось там були якісь проблеми. У чоловіків якісь 3 машин, і ми ото простояли 2,5 десь години. А польську дуже швидко, нас взагалі не рили, тому дівчинка вся їде зі мною додому. Ще договорилися з водієм, у нього в Ольштині передачка, тому я до Ольштина, а там не знаю, чим я буду добиратися. Чимось буду когось визванювати, може хто забере, а може на автобусі поїду. От, буде видно, що як. Тобто, монтую відео і зрозуміла, що, можливо, багато хто з вас не зрозумів, про що я говорила. Дивіться, від границі до Варшави 4-4,5 години їхати від тої, що ми були, Раворуської. І коли я приїхала у Варшаву, я вже не встигла на перший автобус. Тобто мені там ще треба було 2,5 години чекати. І від Варшави додому мені теж їхати 4-4,5 години. Так як далі водій їхав від Варшави до Гданська, це було, в принципі, по дорозі мені з ним. Я з ним поїхала, я вийшла на заправці на половині дороги на Гданськ, і з роботи приїхав знайомий і мене забрав. Я встала на заправці, і мені додому було 120 кілометрів. От так я трішечки надурила систему. Ну що, я практично вдома. Мене забере Коля з роботи, мій чоловік на роботі, а Коля вихідний, то приїде по мене зараз. У Варшаві у мене була ж, я розповідала, можливість вийти, але на перший автобус я не встигла, тому прийняла рішення їхати сюди і десь на трасі на об'їзної, тут на заправці Коля має мене забрати. Від нашого дому півтори, може, година 40. От, час зекономила. О, Коля летить. Не пройшло 12 годин, більше трошки, як я вдома, доїжджаю додому, нарешті. Ура! І я вдома. Це зараз бадік там буде, блін, житті давати. Я в шоці. Бляха, пів 11, я вдома. Дороги не почищені, сьогодні вихідні. Спати хочу. Іду по ключ. Блін, двері були відкриті. Це бадік проснеться зараз. Бадік зараз проснеться. Але поки я там повужуся, може. Іду додому. Білизну так поправлю і пахнуть. Іду, хочу взяти ключ і чемодан залишити в машині, бо не хочу, він дуже тяжкий, не хочу його перетягнути.